Доброго дня. В Нью-Йорку, Північній Америці, Західному узбережжі. І доброго вечора. Париж, Лондон, Амстердам, Європа, Україна. І ми хотіли би привітати вас всіх, хто доєднався до нас із різних куточків світу. Я Єль Даніелі, я є засновницею, а також директоркою Міжнародного центру вивчення попередження лікування міжгенераційної травми. Ми дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого вебінару. Цей вебінар має назву «Складності у опитуванні, вислуховуванні постраждалих і свідків тортур». Наш вебінар проводиться в Міжнародний день підтримки постраждалих від тортур. Сьогодні ми будемо акцентувати увагу на зусиллях міжнародної спільноти захистити, зцілити як постраждалих від тортур, так і професіоналів. І взагалі працівників, які працюють з постраждалими від потенційної травматизації, повторної травматизації через довготривалі наслідки міжгенераційного травматичного досвіду. Міжнародний центр дослідження міжгенераційних травм провадить разом із Фондом «Соняшник» Sunflower проводить серію вебінарів, присвячених питанням відновного правосуддя. І ми провадимо цей четвертий семінар, який є присвячений відновному правосуддю. Перший вступний вебінар був присвячений концепції відновленого правосуддя. Другий вебінар був присвячений ключовим групам постраждалих, які були травматизовані. Третій – складності у вислуховуванні травматизованих, постраждалих і виживших і свідків. І четвертий – складності у залученні, опитуванні та підтримці дітей, постраждалих від війни і терору. Всі вебінари проводилися у відповідь на запит про спеціальні тренінги для тих, хто працює у сфері відновного правосуддя. В роботі постраждалими. Ми заохочуємо учасників сьогоднішнього вебінару подивитись записи попередніх вебінарів і вебінарів цієї серії. Цей вебінар не міг би статися без відданої підтримки члена ради директорів ICMGLT доктора Мері Фарби та членів дорадчої ради і керівника робочої групи України доктора Ірини Франкової. І, як завжди, ми, звичайно, хотіли би наперед подякувати наших перекладачів Наталію і Анну. А я сьогодні буду модератором цієї події. Я Яєль Даніелі, клінічна психологиня, травматологиня, виктимологиня, психоісторик. Я присвятила свою кар'єру вивченню, лікуванню, опису, попередженню довгострокових міжгенераційного впливу масової травми, забезпеченню прав постраждалих і майбутніх поколінь на відновне правосуддя. Відновне правосуддя спрямоване на повну реалізацію прав постраждалих. Відновне правосуддя робить акцент не тільки на результат, але і на відновленні, на самому процесі судочинства і на стосунках судової системи і постраждалих. І стосунках системи правосуддя із постраждалими. Відновлює їхні права. Сьогодні в нас прекрасні учасники панелі. Перший доповідач Мазен Дарвіш, міжнародно визнаний правозахисник із Сирії. Мазен – юрист, він здобув освіту в університеті Дамаска,
і має ступінь магістра міжнародних стосунків, і він здобув цей ступінь у школі правосуддя у Парижі. Мазен зробив значний внесок в роботу міжнародних правових і електоральних комітетів, не дивлячись на численні арешти за діяльність в сфері активізму, не дивлячись на те, що піддавався тортурам і примусовому зникненню. Він був обраний уповноваженим міжнародної комісії юристів. Він отримав 12 міжнародних нагород за постійну роботу в правозахисній галузі. Адріана Портельо Бартоп є правозахисницею. Вона вижила під час громадянської війни в Гватемалі. Сили безпеки Гватемали організували примусове зникнення її батька, двох дочок 10 і 9 років, півторарічної сестри і інших родичів. Адріана і двоє її дітей вижили, і вони втекли в США в 1985 році. Вона своє життя присвятила просвіті громад з питань впливу міжгенераційної в результаті тортур, зникнень і війни. Вона боролася за встановлення відповідальності гватемальських військових за зникнення членів її родини. І сьогодні вона повернулася із Гватемали, і вона сьогодні згодилася брати участь у нашому семінарі. І ми будемо пізніше додавати до нашого вебінару відеозапис її виступу. Колбасія Хаусу. Він втік із Колумбії, з Центральної Африки, де він пережив тортури. І він прибув у 2005 році у Великобританію. Він був у затриманні як іммігрант. Він був безхатьком. Він пройшов курс лікування в організації «Свобода від тортур» (Freedom from Torture). І зараз він працює в цій організації більше 10 років. І зараз очолює відділ лідерства тих, хто вижив, і їхній вплив. Його робота в галузі адвокації міжнародно визнана. В 2020 році Колбасія був нагороджений орденом Британської імперії. Олена Подолян, директорка організації громадянського суспільства «Форпост». Олена – правозахисниця і фахівчиня в психосоціальної підтримки постраждалих від тортур. Вона клінічний психолог і груповий аналітик в місті Дніпро в Україні. З 2014 року вона надає психологічну допомогу постраждалим від жахів війни на сході України. Вона працює з цих питань з 2014 року. І Вероніка Плотнікова, наша дорога подруга, керівниця, буде давати коментарі в кінці нашого вебінару з точки зору прокуратури України. Вероніка, керівниця координаційного центру підтримки постраждалих і свідків при Генеральній прокуратурі в Україні. Більше 15 років Вероніка Плотнікова керувала спеціалізованими підрозділами запровадження стандартів захисту прав людини в роботу прокуратури. Вона є співавторкою практичних коментарів до Кодексу професійної етики прокурорів, тренеркою і тренінгового центру прокуратури, а також експерткою проєктів Ради Європи. Ми прослухаємо презентації, а після цього ми відкриємо можливість задавати питання для віртуальної аудиторії. А потім ми завершимо наш семінар
заключними словами наших панелістів. Будь ласка, використовуйте чат, пишіть питання, і ми будемо відповідати на ці питання. Як і пишіть, будь ласка, кому особисто ви це питання ставите, чи всім паталістам. Для того, щоб прослухати переклад, натисніть три крапочки more, там, де написано, там є три крапочки, якщо ви з телефону працюєте, і перелистаєте до перекладу і оберіть українську чи англійську мову, ту мову, на якій вам буде зручно слухати наш вебінар. А зараз я хотіла передати слово і екран пану Мезену Дарвішу. Будь ласка, слово вам, мікрофон і екран ваші. Мазен, перед тим, як ти розпочнеш, я хотів би зазначити, що з того, що там питання було в чаті, чи буде переклад французькою мовою? Чи буде переклад французькою мовою? Ні, на жаль, переклад на французьку мову не здійснюється. Ну, треба було, мабуть, завчасно нас попередити. Тоді ми могли би організувати переклад на французьку мову. А так, зараз це неможливо, і ми вибачаємося за це. Ну, можна пізніше запис нашого вебінару перекласти через Google Translate французькою мовою для тих, хто буде цікавитися цим. Ну, прошу, слово вам, Мазен. Будь ласка, екран, мікрофон ваш. Дякую, Даніелі. Дякую центру за те, що ви запросили мене в групу таких знаних панелістів. Я хотів би сказати, що я також мав честь відвідати в Україну через 3 місяці після того, як почалося повномасштабне вторгнення в Росії. І я зустрічався з багатьма постраждалими в Сумах. І з мого досвіду я можу сказати, наскільки ми наші переживання схожі, тобто ми пережили подібні травми, і ми хотіли би отримати правосуддя. Не дивлячись на те, що ми не говоримо однією мовою, не дивлячись на те, що наші країни розташовані далеко одна від одної, але як говорив з постраждалими в Бучі чи в Сумах, то вони зрозуміли мене, коли я говорив як представник Сирії. Так само вони розуміли би людей, які пережили травму із інших країн. І це відбувається тому, що ми пережили тортури, і це переживання залишається з нами, в нашому серці. І ми не можемо сказати, що про тортури забувають потерпілі, постраждалі від них. Вони залишаються, ці спогади залишаються з нами назавжди. І потерпілі в Сирії, особливо це ті, які пережили міграцію в Європу і шукали притулку навіть в країнах навколо Сирії. Вони хотіли би, щоб ті, хто завдав цих тортур, відповіли за них. І з нашого досвіду в Сирію ми знаємо, що дуже важливо знати, як ми можемо зцілити себе, яким чином ми можемо організувати наше життя, щоб рухатися далі, жити далі. І, власне, діяти не як жертва, а як людина, яка пережила такі страшні часи. І, звичайно, треба дати можливість висловитися таким постраждалим. І у нас є спеціальний центр в Сирії. І ми хотіли би дати можливість керувати цими центрами самим постраждалим від тортур. І не тільки тим, хто пережив тортури, але навіть і тих, хто зникав. І ми там демонструємо фотографії тих людей, які вимушені були покинути свою країну, України Середземномор'я. Ми організуємо постраждалих в асоціації. І ми проводимо адвокацію для того, щоб
щоб змінити життя таких постраждалих. Я в суді в Парижі, з якого я щойно повернувся, ми вирішили, що там було вирішено, що буде слухатися справа проти президента Асада, який використовував хімічну зброю проти цивільного населення і інші злочини вчиняв. Постраждалі мають організуватися, і вони працюють разом, вони шукають правосуддя, і вони можуть досягти непоганих результатів в цьому процесі, якщо вони належним чином організовані. І от, звичайно, коли ми організуємо роботу постраждалих, особливо тих, які знаходяться в діаспорі, дуже важливо для нас змінити їхнє життя, змінити життя цих постраждалих, а також життя всього суспільства. І дуже важливо для нас піднімати. Нам дуже важливо управляти очікуваннями постраждалих. Це дуже важливо. Зараз ми говоримо про відповідальність і про справедливість, і для встановлення відповідальності і справедливості потрібні роки. І зазвичай ці процеси прибігають дуже повільно. І от сьогодні ми якраз слухали цю справу проти президента Асада, і нам знадобилося 7 років, щоб довести цю справу до суду. Ми знаємо, що кривдник, президент чи інші кривдники не прийдуть добровільно до суду. І тут нам треба розуміти, для чого ми це робимо. Для нас дуже важливо брати участь у цьому процесі самому, тому що не просто вирок для нас важливий, але і сам процес дуже важливий, тому що це частина правосуддя і відновного правосуддя. І це дуже важливо для родин, для сімей постраждалих від тортур, тому що дуже часто члени родини не знають про те, через що пройшли їхні рідні. І це є необхідним для того, щоб захистити правду. Дуже важлива частина правосуддя – це отримання інформації. Їм необхідно дізнатися, як будуть покарані кривдники, але нам необхідно управляти очікуваннями. Ми повинні також знати і про потреби наших постраждалих. Ці потреби можуть бути різними. Якщо, скажімо, людина зникала, у них є особливі потреби, які відмінні від тих, хто пережив тортури. Для нас дуже важливо, і ми знаємо це з власного досвіду, що, як я говорив, тут йдеться не тільки про вирок, але дуже важливо, щоб постраждалий був задоволений результатом цього процесу і самим процесом. Ми повинні продемонструвати повагу до постраждалого. І як ми можемо зробити так, щоб постраждали чи постраждали прийняли цей процес? І щоб вони розуміли, що навіть якщо цей процес затягується, чи він не спрацьовує на їхню користь, все одно це не тому, що ми їх не поважаємо, чи ми не поважаємо їхні зусилля, а це стається через те, що сам процес може бути довготривалим. Необхідно, щоб постраждалий був задоволений цим процесом, і це частина зцілення. І тут важливий не тільки вирок для кривдника. І ми працюємо з біженцями в різних країнах, і там виникають культурні проблеми. Дуже важливо для тих, хто працює з нами, як постраждали з правової точки зору, чи з різних інших, так би мовити, перспектив, з точки зору суддів і навіть соціальних працівників, які працюють з постраждалими, які хочуть надати їм допомогу. Нам треба знати про ці місцеві культурні чутливості, відмінності, які існують для кожної групи постраждалих у суспільстві. І
Одна із таких викликів для нас – це яким чином ми можемо захистити цих постраждалих. І в Сирії, в Африці, в Росії наші вороги – це воєнні злочинці. Особливо треба захистити постраждалих від них, особливо тих, хто залишається в країні, де проти них були застосовані тортури. І це дуже часто постраждалі хочуть придушувати свої відчуття. Вони бояться брати участь у розслідуваннях, вони не хочуть травмувати інших членів своєї родини. І тому що члени родини слідкують за цим процесом, і вони дуже часто розчаровані, що вони не можуть зробити все необхідне для того, щоб задовольнити потреби постраждалого. Один з важливих прикладів для нас, скажімо, сім'ї тих, хто пропав безвісти у Сирії. Ми бачимо, як вони працюють разом. Понад 10 асоціацій постраждалих працюють, співпрацюють, і вони проводять адвокацію на місцевому рівні, в декількох країнах, в ООН, на рівні Нью-Йорку. Вони працюють з громадянським суспільством для того, щоб створити незалежну інституцію із розгляду справ людей, що пропали безвісти у Сирії. І вперше міжнародний орган під егідою ООН працює суто для того, щоб з'ясувати долю тих людей, які пропали безвісти в одній країні. І власне, це стало моделлю не лише в Сирії, але і в усіх цих країнах, які страждають від тієї самої проблеми. Але це тут ми не зможемо цього зробити, не працюючи разом, без колективної співпраці самих жертв, постраждалих, їхніх сімей. Ми маємо працювати стратегічно, отримати підтримку від громадянського суспільства і використовувати інструменти, які ми вже маємо в нашому розпорядженні. Ми можемо також розробляти нові інструменти. Я також можу багато говорити про інші хороші досягнення, кроки важливі стосовно забезпечення підзвітності у Сирії, ініціативи самих постраждалих, особливо жінок. І наразі ми бачимо цей результат. Протести просто проти президента. І зараз жінка сирійського походження, вона страждає, вона постраждала від хімічних атак, але вона вирішила займати активну позицію і кидати виклик цьому режиму, пройти через правові процедури. І це можливо, це свого роду перемога. Тож нам треба давати простір, і ми повинні підтримувати постраждалих, коли вони самі виступають лідерами, коли вони проводять свою адвокаційну роботу, коли вони заявляють про свої потреби. Дуже дякую. І також я буду дуже радий дізнатися більше про ваш досвід, почути від вас і відповісти на питання, якщо вони у вас виникатимуть. Дякую. І дякую особливо не лише за те, що ви сказали управляти очікуваннями, але дякую, що ви спробували, що ви говорили про те, що важливо говорити про очікування. І, можливо, ми зможемо написати якось разом якусь роботу, пояснити цю концепцію і що ми маємо на увазі. Дякую, і також дякую за те, що ви вказали на важливість культурного розуміння культурних аспектів. Це також дуже важливий аспект того, що чим є репаративна
юстиція, тобто поважати культуру постраждалого жертви, а не змушувати його чи її поводитись так, як очікує та чи інша культура, якій належить той чи інший суд. Ми можемо про це також поговорити. Але дякуємо, Мазен. І як ми вже казали, Адріана, на жаль, захворіла, але вона би доєдналася, тому що Мазен, він сам із Сирії, і він зараз у Франції, вона сама із Гватемали, зараз вона знаходиться у США, але не змогла зв'язатися, але, на щастя, до нас доєднався Колбасія, і ми раді вітати вас. І він, власне, в Лондоні наразі, тож у нас зібралася така дуже міжнародна сьогодні команда. І це чудовий приклад того, як світ може допомагати один одному, коли ми разом збираємось і робимо щось хороше. І хочу іще звернути увагу на те, про що пишуть у чаті. Дякую, що ви пояснили, що у нас не ведеться переклад французькою мовою, але є. Якщо ви опуститесь вниз екрану, ви можете побачити іконку «Показувати транскрипт». І тут ви можете обрати свою мову і обрати французьку. Цей переклад буде не ідеальним, але принаймні ви зможете собі уявити, про що говорять наші виступаючі. І дійсно перепрошуємо, що ми не передбачували, не запланували, хоча, власне, Колбасія говорить французькою, може відповідати французькою, але ми не передбачили переклад. Тож це така опція не найкраща, але принаймні та, що доступна. І Колбасія, ми вас чекаємо і передаємо вам слово. Дякую. Дуже дякую вам. І хотів би коротко спробувати перекласти те, що тут пишуть французькою, для того, щоб можна було скористатися цією функцією. Отже, це звернення до франкомовних учасників, пояснення, як увімкнути транскрипт. Отже, дякую, дуже дякую вам. Для мене велика честь бути тут сьогодні з вами і говорити, звертатися до вас. І я хотів би поділитися поглядом біженців і аспект катування, і люди, коли вони приїжджають на Захід і шукають притулку і захисту. І через цей процес, через ті виклики, з якими ми стикаємось, як можна пом'якшувати ці ризики і виклики. Я приїхав у Велику Британію, шукаючи захисту після того, як я тікав від катування. Я прийшов до британських органів влади і сказав, що я тут, і я хочу знайти притулку. І наступне, що, власне, сталося, тобто мене помістили в центр утримання іммігрантів.
Так, ми бачимо, Вероніка, ми дуже раді, що ви приєдналися. Я боялася, що у вас повністю блокаут в Києві. Перепрошую. Хороші новини, але перепрошуємо, колбасі, що вас перервали, але це хороші новини. Пані Вероніка змогла доєднатися. Так, і перепрошую за затримку, але такі в нас обставини. Так, і сьогодні виступає, нині виступає Колбася, і дуже перепрошуємо, що вас перебили. Отже, перш ніж приїхати до Великої Британії, я, здавалося, контролював свою долю. Я обрав, зробив цей вибір втекти зі своєї країни. І спроможність поїхати деінде. І також у мене над певними частинами життя був контроль, над іншими ні, але переважно я мав контроль. Якщо мені не сподобалось в одному місці, я міг приїхати в інше місце. Але я вважав, що я їду у країну, у місце, де права людини і закони, які їх захищають, відповідають найвищим стандартам. І що конвенція про захист біженців, міжнародне право будуть поважатися, і я зможу скористатися захистом міжнародного права, і конвенція про захист біженців, конвенція проти катувань – це частина міжнародного права, тому що тоді я вважав, що я є людиною без громадянства, я втік зі своєї країни, тож я не представляю більше себе громадянином цієї країни, але я не належу ніякій іншій країні. Але я належу, власне, єдине право і єдиний закон, який можу використовувати, це міжнародне право. І коли я приїхав у Велику Британію, у мене було відчуття, що нарешті я дістався туди, куди мені треба. Я дістався місце, де я можу знайти притулок, захист. Я пройду певну оцінку і отримую захист. Але тоді моя перша взаємодія, досвід взаємодії з британською владою була дуже така драматична. Мене розмістили в цьому центрі утримання і почався процес депортації. І через вплив катувань у мене були кровотечі, такий дуже поганий стан здоров'я. І я попросив, звернувся по медичну допомогу, коли я був у цьому центрі. А вони мені сказали, що завтра ми організуємо зустріч із лікарем, але це так і не сталося. І коли я був там, я був недовго, але інші люди залишалися там дуже довго. Я був лише тиждень, але не міг спати, бо боявся, що мене депортують, і всі жертви, на які я пішов, що вони просто нічого не будуть варті. Я повернуся знову до точки відліку і не знатиму, що зі мною відбуватиметься. І тоді, коли тоді травма дійсно почала проявлятися, тому що я почав бачити нічні жахи, кошмари, голова боліла, не міг спати, посттравматичні розлади почали проявлятися саме в цей час, на той момент. І тоді, ну, якщо коротко, через декілька днів опрацювали мою справу, і тоді мені дали статус біженця, і мене звільнили із цього центру утримання біженців. І я знову ж таки опинився у Лондоні, але я був бездомним, безхатченком у Лондоні і намагався зорієнтуватися. Це зима була. Січень, лютий, не дуже приємний час
для бездомних у Лондоні. І тоді я звернувся до організації «Свобода» Freedom from Torture. Це організація, яка підтримує тих, хто шукає притулку і біженців, тому що так сильно проявлялися впливи травми, і я звернувся до Freedom from Torture і пройшов реабілітацію. Але коли я проходив реабілітацію в цій організації, я почав ставити оці питання: як до мене ставилися, як до людини, яка приїхала в цю країну, шукаючи притулку. І я навіть казав про те, що до мене ставилися як до злочинця, але я нічого не зробив погано. Я шукав можливості врятувати своє життя. І ніхто, хто тікає від катування або сексуального насильства, не має розміщатися в центрі такому утриманні, щоб до нього ставились як до злочинців. Всі заслуговують на повагу. І тоді я почав думати про те, як я можу впливати на тих, хто приймає рішення, і на те, що відбувається в Британії, щоб Британія змінила свою політику і брала до уваги ситуацію катувань або сексуальне насильство, яке я також засвідчив. Тож, щоб до людей ставилися належним чином, і люди можуть пройти оцінку, люди мають до них необхідно ставитись з повагою, поважати їхню гідність. І коли у людей є всі необхідні ресурси, щоб представити свою ситуацію, і щоб офіційні органи могли прийняти рішення, чи та чи інша особа відповідає вимогам за положеннями конвенції про біженців і отримати статус чи ні. І це необхідно робити справедливо для того, щоб, якщо вирішується, що людині потрібна захист, і цей захист надається, або, можливо, людині не потрібний захист, і тоді людина отримує відмову. Але це має бути такий системний підхід, щоб люди мали право на справедливе ставлення. І тут я почав таку адвокаційну кампанію, і з того часу працюю в цьому напрямку. І мені здається, що ще один важливий елемент тут полягає в тому, що через систему правосуддя і проходячи процес цілення, тут важливо бачити цей процес з точки зору постраждалого або жертви. Тому що інакше ми не будемо орієнтуватися на потреби постраждалих. І це велике таке поле для роботи. І тут є певні інструменти, які можуть працювати швидше, іноді необхідно більше часу. В деяких ситуаціях людям потрібна інша підтримка і способи забезпечення правосуддя. Але якщо не поговорити з постраждалими, то як зрозуміти їхні потреби, які вони мають, і як зрозуміти, як забезпечити ці потреби? І також я думав про належний час надання такої допомоги. Тож дуже важливо, щоб реабілітація вона була такою, щоб вона включала постраждалих, і забезпечення правосуддя, і надання притулку, особливо для тих, хто пережив катування і сексуальне насильство. Є постраждалі, які розуміють, як травма, катування можуть повністю зруйнувати людину, характер, здатність мислити, ізолювати і створити таке життя, яке буде складним. І реабілітація або терапія може бути таким джерелом кращого розуміння, що відбувається в вашій голові, і також способом прийняти те, що ви маєте.
Тому ми проводимо адвокацію на державному рівні, щоб держава впроваджувала реабілітацію в процесі відновлення правосуддя, і ми вважаємо, що це дуже важливий аспект. І репарації – це також аспект правосуддя, який важливий для постраждалих. І я на завершення скажу про те, що я був у Косово декілька років тому, і у них є такий процес адміністративного забезпечення адміністративного правосуддя для постраждалих. І мені здалося, що цей процес такий взірцевий, коли судовий процес на нього може піти дуже багато часу і можливо передбачити процес адміністративного відновлення правосуддя, що сприятиме реабілітації. І ми працюємо з колегами з організацій в Косово, які працюють із постраждалими у Косово, і вони проводять чудову роботу. Це Ферід? Так, ви знаєте. Так, вона також із нами сьогодні. І, напевно, зможе додати трохи пізніше. І у нас був чудовий вебінар про ситуацію в Косово. Дякую, що ви згадали. Так, я думаю, що це приклад, коли, знову ж таки, ми говоримо про стигматизацію постраждалих і як боротися з такою стигмою, тож важливо знаходити способи, щоб люди могли скористатися інструментами, скажімо, адміністративного правосуддя. І процес, який Фріда і її команда впроваджують для того, щоб постраждалі могли скористуватися, забезпечити реабілітацію, відновити документи, це надзвичайна робота. Власне, я на цьому зупинюся і буду радий згодом відповісти на ваші питання. Дякую. Дякуємо вам, Колбасі. Дякую за те, що ви провели такі зв'язки. І говорячи про виклики для постраждалих від катувань і про їхній шлях, про виклики на цьому шляху не лише в межах репаративного правосуддя, але також, якщо говорити про несправедливість, яка з ними відбувалася, і коли вони не могли навіть отримати доступу до системи правосуддя, про смисл і значення такого прагнення відновлення справедливості і про зв'язок між прагненням справедливості і відновленням відчуття дому. Тобто ми говоримо про бездомність не лише буквально, як ви описали свій досвід, але й психосоціальне, психологічне відчуття, що ти не на своєму місці. Тобто відчуття дому як відчуття такого спокою. Дякую, що ви прокоментували. І наступною виступить Олена. Ви трошки зникли. Вітаємо Олену. І ви виступаєте з Дніпра. Це ближче до східної частини України, якщо я не помиляюсь, місто достатньо близько до кордону з Румунією, чи? Тож, прошу. І ви на близько. Я перепрошую, в мене трошки була проблема з інтернетом, я перемикнулась, зараз я на зв'язку.
Ну, зазвичай я живу і працюю в Дніпрі, але зараз я знаходжусь поблизу від Румунії. Ні, Дніпро в іншому місці знаходиться. Дніпро набагато східніше. Я сподіваюся, що в мене більше не буде проблем сьогодні з інтернетом. Я би хотіла зосередитись сьогодні. Так, нам треба, щоб пощастило з інтернетом в ситуації війни, зокрема, це проблема. Так, прошу продовжити. Я сьогодні хотіла би зосередитися на українському контексті, ну, звісно, і поділитися з вами спостереженнями нашої клінічної команди. Коли ми говоримо про документування воєнних злочинів, безпосередньо катувань, нам завжди варто тримати в голові дві речі. Перше, що постраждала людина має бути центром нашого піклування, і в процесі документування її права мають бути дотримані, а інтереси забезпечені в якомога повній мірі. І другий момент, про який ми, ну, на жаль, дуже рідко думаємо, це то, що критично важливим є мотив, яким керується документатор, стаючи до цієї роботи. Ми звикли думати, що нас цікавить лише мотив злочинця при розслідуванні воєнних злочинів. Ну, бо щоб нам встановити ступінь вини, да, і досягти справедливості, ми маємо встановити цей мотив. Але насправді мотив документаторів і висвітлювачів, наприклад, журналістів, також є важливим. Він впливає на те, як будуть зібрані факти, як вони будуть представлені в суспільному просторі. Та яку роль будуть відігравати в суспільстві, тим більше в нашому контексті, коли, як ми маємо всі підстави думати, це зараз не доведено, але ми маємо всі підстави так думати, що воєнні злочини скоюються для того, щоб деморалізувати суспільство, позбавити його психічних ресурсів для опору і щоб таким чином впливати на поведінку цілого суспільства. Тобто, ті злочини, які скоювались, ми знаємо, що дуже багато було інформації у відкритих джерелах. Вона була розповсюджена і виставлена таким чином, щоб якомога більше людей бачили самих постраждалих людей. Я до цього ще повернуся. Це така дуже контроверсійна тема, але нам треба про це говорити. Я зараз хочу повернутися до того, що відбувається з людиною, коли вона проходить процес документування? Як ми знаємо, джерелами доказів є інформація з відкритих джерел, фото та відеофіксація, покази потерпілих та свідків злочинів, свідчення винних, експертні висновки та експертизи. Але наразі в нашому контексті ми бачимо, що постраждалі часто мають підстави відчувати себе центральним джерелом доказів. Оскільки багато організацій пропонують їм пройти документування і навіть мотивують постраждалих робити це повторно, втретє, вчетверте. І вони надають доволі переконливі аргументи. Тим не менш, постраждала в контексті збройного конфлікту особа не має брати на себе тягар піклування, відновлення справедливості в інтересах групи або суспільства. Вона може це робити, але вона не зобов'язана. І в своїй роботі ми часто чуємо від постраждалих, що це дуже розповсюджена причина, чому вони погоджуються надавати свідчення знову і знову. Ну, тобто люди дійсно керуються тим, що вони хочуть досягти справедливості для свого суспільства. Але це призводить до низки негативних і навіть руйнівних наслідків. Ну, я зосереджусь тільки на таких найбільш масштабних, да, наслідках. Людина, яка багаторазово змушена була розповідати свою історію, навіть якщо вона усвідомлює віддаленість досягнення справедливості, все одно, вкладаючи так багато зусиль в свої розповіді знову і знову, навіть не усвідомлюючи, починає очікувати сатисфакції раніше, ніж вона може наступити. На жаль. І зараз ми бачимо, що навіть якщо ми говоримо про це з постраждалими, я навмисно уникаю зараз такого юридичного терміну жертва, щоб нам
ну, залишати людям можливість та відновлення. Тобто, розмови з ними ми цей юридичний термін намагаємось не використовувати, ну, в своїй клінічній роботі ми не можемо. І людина дійсно починає очікувати сатисфакції і так само і від тих людей, яким вона надає свідчення. Бо це неусвідомлений внутрішній конфлікт. Якщо ми вкладаємо у щось багато зусиль, ми будемо очікувати, що вони виправдаються. І навіть якщо когнітивно ми думаємо про те, що ми знаємо, що справедливість буде, але можливо за багато років, але вже сьогодні ми хочемо бачити якийсь результат. Є проблема в тому, що коли людина, так ще одна проблема в тому, що коли людина багато разів розповідала свою історію, і ці свідчення були або неналежним чином зібрані, або вони не йдуть як докази для суду, да, а це просто така фіксація, то на третій вже, а можливо, вже й на другий раз. Може бути так, що їй буде важко пригадати деталі. Також ми знаємо, що коли багато разів людину питають і очікують від неї точності, ми також розуміємо, що деякі факти можуть бути викривлені. Також несвідомо, ну просто так працює людська пам'ять. І це проблема, з якою нам варто працювати. Я думаю, що Україна це не єдина країна, яка переживає такі складнощі, да, в справі документування воєнних злочинів, бо дуже багато організацій працюють зараз тут у нас, і дуже багато акторів, які збирають свідчення. Мене чутно, так? Да? Можна Будь продовжувати, ласка, так? а так, будь ласка, продовжуйте. Так, Там щось не сподобався звук. Вибачте. Так. Дуже багато організацій зараз працюють в Україні, які збирають свідчення. І проблема в тому, що я розумію, що ми не єдині, да, стикаємось з тим, що дуже багато акторів. Але повертаючись до того, яким є мотив, яким керуються ті, хто стає до цієї роботи? Чи усвідомлюють вони, які масштабні наслідки чекають постраждалих людей і суспільство наше також, якщо ці докази будуть неналежним чином зібрані, якщо вони не потрапляють, наприклад, до прокуратури української, і якщо люди роблять це знову і знову по колу? І так само мене, ну і нас з колегами загалом дуже турбує зараз питання того, що багато, наприклад, представників російського громадянського суспільства, як вони себе ідентифікують, намагаються збирати свідчення воєнних злочинів. І мене це турбує з тої точки зору, що дуже часто наші постраждалі знаходяться в таких обставинах, коли або мало людей, кому ще вони можуть надати свої докази. Або доступ до них, ну, вкрай такий, знаєте, ну, він вкрай обмежений, да? Немає доступу, альтернативи. Ну, або тільки онлайн, бо це може відбуватися в країнах Європи, або ще гірше, коли наші співгромадяни були депортовані до Російської Федерації, наприклад. І тоді я думаю, що чи має відчувати людина, яка постраждала. Ну, від страшних злочинів. Що вона має відчувати, коли вона не може обирати, з ким вона буде про це говорити? Коли вона змушена нормалізувати людину російським громадянством тільки тому, що та пропонує їй допомогу? Це теж дуже таке складне запитання. Я зараз, ну, насправді не дотримуюсь думки, що всі ці люди керуються виключно деструктивними мотивами або виключно гуманістичними. Ні, з нашого досвіду буває насправді дуже по-різному. Але як я казала, що постраждала людина тут має бути центральною фігурою, про яку ми маємо піклуватись. І
Зараз, мабуть, вже немає часу, щоб поговорити про те, як реагують люди, да, коли їм пропонують задокументуватися, от саме там громадяни Російської Федерації, да, або які там потім почуття в них це викликає часто. Ну, але я би хотіла, щоб ми про це думали і говорили в фаховому товаристві також, бо це дуже ускладнює контекст, в якому ми живемо, да, і дуже якби навантажує, нашаровує кількість проблем, на які ми маємо реагувати. А продовжуйте, пані Олено, каже Даніелі. А, я думала, що в нас такий таймінг, я можу продовжити далі. Ну, ми можемо перейти до діалогу. Ви абсолютно маєте рацію, але Адріана не змогла долучитися до нас, І в і нас є у трошки нас часу, так? є трохи часу. Окей. Тобто ми можемо більш гнучко поводитися з нашим часом. Я високо ціную ваші спроби поважати наш графік. Але ми можемо тут більш гнучко ставитися до графіку зараз. А давайте, ну, тоді завершимо і перейдемо до діалогу. Я вже збиралася продовжувати. До діалогу поміж нашими панелістами. Я вважаю, що ви підняли дуже важливі питання зараз у своєму виступі. Так само, як і Колбасія розказав про ці свої переживання після віктимізації, після травматизації. І, власне, от ми і називаємо цей процес травматизацією після травми. І ви, може, навіть і не помітили, що ми всі говоримо про те, що стається з людиною, з постраждалою після того, як вона була травматизована. І це вражає. І от, по суті, це ті питання, які вирішує і відновлювальне правосуддя. Це така дуже складний процес. І я дуже рада, що ви підняли ці питання з точки зору великої кількості учасників, акторів, які беруть участь у цьому процесі, які хочуть допомогти у процесі такого відновного правосуддя. І професіонали, які працюють в цій галузі, мають величезне значення. Але вони повинні бути навчені спеціально, як це робити. Так само і психотерапевти, як ми, також повинні пройти спеціальне навчання, інакше вони можуть нашкодити. І я хотіла нагадати, от я пам'ятаю, що Ева Хоффман із Sunflowers, вона до мене звернулася для того, щоб ми надали такі тренінги слідчим і юристам, які працюють в галузі відновлювального правосуддя. І от ви говорили про те, що не тільки мають бути навчені спеціально юристи і правники, які спілкуються із постраждалими, але всі, хто спілкується з ними, повинні бути навченими, яким чином спілкуватися з ними, щоб вони могли зцілити цих людей і вивести їх на шлях відновлюваного правосуддя. Тобто це такий довготривалий процес, і в будь-який момент цього процесу може статися так, що людині можуть зашкодити або навпаки зцілити.
І от це таке процес має бути зцілювальним у процесі відновленого правосуддя. І із цих трьох презентацій, які ми прослухали, ми побачили, що тут є дуже багато складностей. І, будь ласка, ми хотіли би, Мазен, щоб ти включив камеру, ми хотіли би побачити ваше обличчя. Вероніка також долучилася до нас. Вона не чула виступу Мазина. Ну, Вероніка, ви зустрічалися на нашій репетиції з Мазином. Я дуже рада цьому. А Мазен прекрасно, докладно розказав нам про ті речі, які ви обговорювали на нашій репетиції, і як може проходити зцілення у процесі відновного правосуддя. Вероніка, але перед тим, як ми перейдемо до діалогу, ми дуже вдячні, що ви долучилися до нас, а ви є представником системи правосуддя. І от, може, ви нам розказали би, що може зробити система для того, щоб задовольнити потреби постраждалих і зцілити їх, відновити, так би мовити, їхні права. І Вероніка також буде брати участь у коментарях, у коментуваннях. І мені хотілося б, щоб всі були присутні, всі включили камеру. Вероніка, прошу, ми вам передаємо слово. Дякую за запрошення і за те, що ви проводите цілу серію таких вебінарів, які дуже важливі для нас. І якщо ви не заперечуєте, я хотіла би продовжувати українською мовою доповідати. Ні, проблем нема, будь ласка, у нас іде переклад.
Дякую, Вероніко. Як багато можна ще говорити про це? Але от я бачу, що дуже багато коментарів українською мовою написано, і у нас немає перекладу англійською мовою письмового, то, будь ласка, от технічно, включаючи Олену, я хотіла би попросити вас, щоб ви розказали аудиторії про те, що пишуть в чаті, для того, щоб вони скористалися вашими мудрими словами. І ті, хто писали українською мовою, можете висловитися усно, щоб ми дізналися від вас. Вероніка, дуже дякую за те, що ви повернулися до тієї тези, про яку говорив Мазен, про формування очікуванням. Ми працюємо з цими питаннями 40 років вже, але все ж таки ми і досі, власне, пояснюємо, що таке реалістичні очікування, пояснюємо, що це означає. І я, знаєте, трошки нервую, коли люди кажуть, що треба управляти нереалістичними очікуваннями. Було би дуже добре, якби ми знову-таки разом і написали разом ті статті, де би ми тлумачили, що означають очікування, нереалістичні очікування, як потерпілі, так і фахівці. Тому що я думаю, що іноді ми і самі не дуже добре розуміємо це. Іноді це вираз, цей управління очікуваннями може бути навіть образливими, то особливо для тих людей, які були травматизованими. Може, ми говоримо про те, як ми маємо керувати власною поведінкою, як будуть, власне, поводити себе професіонали, керувати цією поведінкою. Нам треба дуже серйозно обговорити це питання разом і написати якусь статтю з цього приводу. Тобто я не думаю, що навіть ціла серія вебінару може вирішити це питання, хоча ми і намагаємося це робити на нашій серії вебінарів. Але ці питання дуже важливі, і нам треба розібратися з цим. Тобто люди, які пережили травму, пережили, як вони будують свої стосунки з іншими людьми після того, як вони були травматизовані. І що, власне, ми очікуємо від них? Які наші очікування щодо потерпілих і постраждалих, і тих, хто пережив ці речі? І от я думаю, от ми з Мазеном дуже цікаво обговорювали ці питання у Нью-Йорку, нам поталанило, ми обговорювали особисто ці питання. От те, що ми очікуємо, це може бути зовсім іншими очікуваннями, ніж очікування потерпілих. Там вам треба думати, власне, чого ми очікуємо від зустрічі із потерпілим, чи вони взагалі зможуть обговорювати, чи вони зможуть взагалі ділитися своїми враженнями, як ми будемо управляти цими процесами. Тобто, чи ми будемо ставитися до них як людина, яка є героєм, бо вона пережила ці речі. Може, їм і не потрібна допомога, так ми можемо думати. Нам треба керувати нашими власними очікуваннями, а не тільки очікуваннями постраждалих. Ну, я думаю, що такі прекрасні думки тут були висловлені в нашій дискусії. І я думаю, що нам треба дуже серйозно поставитися до цих визначень. І як ми будемо взагалі розуміти поняття відновлюваного правосуддя. Це ж не просто послати на сеанси терапевтичні нашого потерпілого чи потерпілого. Я думаю, що у вас є коментарі і питання, які ви могли би поставити одне одному. Скажіть, будь ласка, хто хотів би розпочати? Мазен, може ви починали наш вебінар своєю презентацією, почніть зараз і зробіть свої коментарі першим і поставте питання, якщо воно у нас є.
Ну, ті, хто не будуть брати участь у обговоренні, будь ласка, відключіть свої мікрофони. Дякую, доктор Даніелі. Я з вами абсолютно погоджуюся, що нам треба обговорювати ці питання дуже ретельно. Що ми маємо на увазі, коли говоримо очікування, управління очікуваннями? Не тільки очікуваннями постраждалого, потерпілого, але і професіоналів, які працюють із такими потерпілими, постраждалими. Так, звичайно, постраждалі – це людські істоти. У них є свої власні, вони пережили страждання, у них є потреби, і у них є певний запит, але вони є і героями. Вони пережили все це, вони вижили. І вони знаходяться в дуже неприємній ситуації, але вони продовжують боротися. І все це правда. Тож як ми можемо працювати з такими людьми? Особливо тими, хто вирваний із свого власного середовища, звичного середовища. От коли я є постраждалим в моїй власній країні, говорю своєю власною мовою, рідною мовою, і я живу на тих вулицях, які мені відомі, в містах, які мені відомі. І це абсолютно інша ситуація, в якій знаходяться ті біженці, які знаходяться у Парижі, не розуміють мови, не знають цього міста, цієї країни, для них все нове. Вони потрапили в абсолютно інше суспільство. Так і я переживав ці речі. І певний стандарт, певний. Ну, тобто ми маємо говорити про різні види і ці типи цих постраждалих. У них можуть бути абсолютно різні емоційні стани. Ми людські істоти, і власне ми переживаємо абсолютно всі рівні цих відчуттів, проблем, боротьби. І дуже важливо, щоб постраждали. Щоб його проблеми були задоволені. Але не треба їм показувати, що вони слабкі, що вони такі бідні люди, що вони такі сумні, і що ми співчуваємо їм і більше нічого не робимо з цього приводу. Я вважаю, що ми маємо демонструвати повагу до них. Ми повинні продемонструвати, що ми розуміємо їхні потреби, і ми маємо продемонструвати, що ми поважаємо їх і ту ситуацію, в якій вони опинилися. Оце управління очікуваннями потерпілого, постраждалого, це необхідно, але це важко робити, звичайно. Я погоджуюсь з вами, тому що деякі постраждалі. Вони приєднуються, скажімо, вони починають брати участь у судових процесах. У них існує потреба в правосудді, задоволення цієї потреби необхідно досягти. Але ми маємо бути чесними з ними і говорити їм, що це, власне, в кінці кінців. Не станеться так, що буде заарештований кривдник наступного дня, але дуже важливо їм розказати про ці процеси. Дуже важливо, щоб судді, правники пояснили цю ситуацію. Вони мають сказати, що цей злочин було скоєно і є відповідальні за це злочиння. І потерпіли – це людська істота, і ми повинні розуміти їхні потреби, але висловлювати і виказувати їм повну повагу. Дякую. Я бачу, Кабася, ви хотіли би прокоментувати. Так, дуже дякую. Дякую усім учасникам обговорення, які зробили свій внесок. Вероніка, Мазін, Олена. І мені здається, що ми торкнулися дуже важливої теми про те, що означає управляти очікуваннями.
Тому що багато в цьому суть питання, що ми маємо на увазі, коли говоримо про те, що треба управляти очікуваннями. Як Мазін сказав, в деяких сферах необхідно управляти очікуванням, а подекуди ні. Можете точніше сказати, що ви маєте на увазі? Так, я би говорив про те, наскільки важливо центральне місце займає те, що ви робите для постраждалих. Тому що, як Мазін також сказав, немає якогось одного рішення, яке відповідає потребам усіх. Кожний постраждалий є окремою особою, і їхні потреби будуть відрізнятися. Навіть якщо взяти одну сім'ю, люди з однієї сім'ї часто мають різні потреби. Там, скажімо, потреби матері відрізняються від потреб дитини. Тобто, як брати до уваги все це, весь цей комплекс для того, щоб забезпечити дійсно підхід, орієнтований на потреби постраждалих? Тому що постраждалі вони мають свої цілі, свої. І коли ми говоримо про відновлювальне правосуддя, чи ми говоримо про реставративне чи репаративне правосуддя, відновлювальне чи репаративне? Так, я маю на увазі саме репаративне правосуддя. І дійсно, я багато говорю з постраждалими. І якщо мені потрібно, ну, тобто, мені здається, в цьому є суть того, про що сказав Мазін. Якщо ви проходите процес правосуддя, і ви наскільки реалістично ви бачите цю ситуацію? Тобто постраждалі повинні розуміти, що вони, якщо стають на цей шлях, то це шлях довгий. Він може зайняти і 30, і 40 років. Ніхто не може гарантувати, скільки часу це забере. І у нас багато є прикладів, наскільки довго може тривати цей процес. Ваш власний народ, скільки часу необхідно було, щоб ваші люди почали отримувати репарації, і щоб було винесене рішення, і скільки часу пішло на те, щоб дочекатися того, що ці репарації почали надходити? Власне, 30 років, так, для того, щоб було винесено вирок. І досі люди чекають своїх компенсацій. Дехто помер, чекаючи їх. Але, власне, про це я і кажу. Ми наводили приклад Косова, коли вони передбачили процедури адміністративного правосуддя. Тобто, чекаючи більшої такої компенсації, можна думати про певні репарації, які можна забезпечити людям тут і зараз, щоб забезпечити їхні безпосередні потреби. Тож є певні потреби постраждалих, які можна охопити, і часто ми стикаємося з проблемою, що не розуміють, що необхідно постраждалим, і часто вони самі не завжди це розуміють, тому що ми працюємо, надаємо підтримку постраждалим нашої організації, і у нас є певні такі орієнтири, чого ми прагнемо. Але якщо не проконсультуватися з постраждалими, то ми визначимо собі якісь там напрямки, але не обов'язково вони будуть відповідати потребам постраждалих. Тож, як зробити, окреслити це таким чином, щоб це відповідало дійсно потребам? Мазін сказав дуже важливу річ. Тому що ви
Знаєте, така ситуація, коли ви приїжджаєте в інше місце, і ваші потреби можуть бути зовсім іншими тут, тому що ви тут стикаєтесь з певними викликами, там, скажімо, мова, спільноти, різні дилеми, які нам важливо розуміти. І тому ми стикаємося з цими питаннями, що необхідно розуміти, як задовольняти потреби постраждалих в цьому контексті. Дякую. Дякую. І дійсно тут можна дуже довго продовжувати говорити. І ми можемо говорити. Хочу сказати всім, до речі, що наступного року 40 років виконується з моменту ухвалення Генасамблеєю декларації про права жертв, про права жертв. І 20 років резолюції про право на репарації. Я брала участь у роботі над обома документами і також над положеннями про Міжнародний кримінальний суд. І ми організуємо зустріч з теми права постраждалих. Тобто усі ці ідеї будуть представлені, і, можливо, ми можемо попрацювати над тим, щоб представити ці ідеї, якими ми ділимось сьогодні. Отже, ми обов'язково будемо залишатися на зв'язку і працювати, готуватися таким чином, щоб це було не просто там якесь святкування, а щось таке змістовне. Тепер, Олено, прошу, ви багато написали у чаті, а я почуваюсь позбавленою. Поділіться з нами, будь ласка, щоб ми почули переклад і ваші думки. Так, дякую. Було запитання від одного з учасників, які б, на мій погляд, могли б. Та, але ми поки не чуємо питання учасників. Ми ведемо діалог між учасниками виступаючими, а потім поговоримо з учасниками. Тому я вас спочатку спитаю про ваші такі загальні думки за результатами цієї дискусії. Да, дуже важливі тези прозвучали, і я дуже вдячна пану Мазану, що він наголосив на очікуваннях, знову ж таки, да, від того, які в нас є очікування щодо постраждалих. Але я би хотіла трошки розширити зараз наш погляд, і все, що відбувається, відбувається в певному контексті. І якщо ми зараз подивимось, перейдемо від одного постраждалого до контексту українського, загального українського контексту, то ми можемо побачити і помістити в цей загальний контекст історії жертв воєнних злочинів, то ми можемо побачити, як ці вже оприлюднені історії живуть і яку роль вони виконують. Я про це трошки сказала в своїй короткій презентації, але я би хотіла наголосити про очікування. Все ж таки, да? В нас в суспільстві, в нашому українському, теж є певні суспільства щодо того, як мають поводитися постраждалі. Ми дійсно так очікуємо, що вони всі виявляться, якщо їх історії потрапляють в публічний простір, ми очікуємо, що вони виявляться людьми патріотичними і що вони будуть піклуватися про інтереси цілого суспільства і що вони будуть докладати всіх можливих зусиль для досягнення перемоги. І це наші людські очікування. Дехто їх може усвідомлювати і контролювати, дехто, в принципі, не зголошувався цим займатися, та, щось там усвідомлювати. Але давайте екстраполюємо це на країни-партнери. І коли я говорю зі своїми колегами або психотерапевтами, або правозахисниками, психологами в інших країнах, виявляється, що вони мають дуже схожі очікування стосовно українців загалом. Тобто, я до чого веду? Дуже цікаво, як дійсно люди, які постраждали від злочинів, дуже часто стають такими,
хто уособлює і характеризує суспільство в цілому і для нас всередині, і на загал. І це дуже важливо. А зараз, якщо я вам скажу, що впродовж весни і літа 2022 року, коли відбулася дуже велика кількість просто нелюдських злочинів і масових злочинів, про які дізнався світ, в тому числі і з тої причини, що злочинці це не намагались приховати насправді. І коли дуже велика кількість журналістів з різних країн приходили і намагались отримати, дуже багато зусиль прикладали, щоб отримати прямі контакти постраждалих осіб, їм потрібні були історії, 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 історії. І тоді ми намагались комунікувати з журналістами і говорити, які будуть наслідки, якщо вони так багато уваги будуть цьому приділяти, не брати задокументовані випадки, не слухати фахівців і дивитись на факти. А коли вони хочуть дивитись буквально через тиждень або місяць після події, дивитись на людину, з якою це відбулося. І тоді всі вони відповідали майже однаково. Майже однаково вони казали, люди краще розуміють сторітелінг, люди краще розуміють, коли це від першої особи. І я тоді їм казала, ну, люди краще зрозуміють, чи просто більше людей зайде на ваше видання прочитати, це приверне увагу. І до чого я веду? До того, що коли людина щойно пережила трагічну подію, страшний злочин відносно себе, контекст абсолютно хаотичний, в якому вона живе, і вкрай небезпечний, вона, ну, очевидно, вона не може зорієнтуватися, як вона хоче говорити про себе, скільки вона хоче говорити про себе, і вона не може контролювати своє життя, відновити над ним контроль. Те, що, чого потребують, да, всі постраждали. І таким чином людина і сама піддається загрозі, і формує певне уявлення. Навіть формує певне уявлення. Я не очікую, щоб постраждалі про це турбувались. Це мають про це турбуватися ті люди, які працюють з інформацією. Але я зараз кажу про наслідки. І таким чином постраждалі люди формують уявлення про українців як про націю, таку, що майже знесилена, майже дезорієнтована, да? Майже немає там сил до опору. А коли ми всередині суспільства зустрічаємо реакції наших постраждалих, ті, які нам суб'єктивно болючі, да? Якщо це не відповідає нашим очікуванням, всередині суспільства недостатньо патріотизму, да? Недостатньо прагнення перемоги чи ще чогось такого, то, звісно, це несе дуже руйнівні наслідки всередину, бо це фрагментує на групи суспільства. А ми втрачаємо здатність бути на одній спільній основі. Да, ми одразу бачимо дуже багато відмінностей, і це породжує в нас дуже багато почуттів. Я далека від думки, що ми можемо очікувати від закордонних журналістів такої абсолютної свідомості і терапевтичного і правозахисного підходу. Але ми маємо думати, що ми можемо з цим робити. Бо наш час, те, як злочинці обходяться з інформацією, в який контекст вони її поміщають, це дуже посилює ефект від тих злочинів, які були скоєні просто в геометричній прогресії. Тобто один злочин скоєний, да, або 1000 злочинів, вони просто багатократно посилюються. І всі ми кажемо дуже часто, що є річ, яка дуже лякає нас зараз, це можливість застосування ядерної зброї. Я зараз, да, я буквально одна теза, я зараз закінчу. Я висловлю дуже зараз суб'єктивну думку. Я не претендую тут ні на яку об'єктивність зараз в цьому аспекті, але я хочу звернути вашу увагу на те, що ми боїмося
тривожимося, да, про застосування, можливе застосування ядерної зброї, але чомусь в наше сліпу пляму, да, потрапляє те, що вже відбувається гірше за ядерну зброю, це те, як злочинці поводяться з інформацією, який контекст вони створюють тим, куди вони поміщають історії постраждалих, як маніпулюються поведінкою людей, бо злочини привертають дуже багато уваги, і всі хочуть це підсвітити. Але якщо вони поміщені в такий спаплюжений контекст, і якщо оце висвітлення історії одразу після події, або коли події ще тривають, відбувається масовано, який ми отримуємо контекст, результат? До чого це призводить? Дуже важливі запитання. Дякую. Безумовно. І зараз я вже починаю з вашого дозволу посилатися на те, що у нас в чаті. Ірина погоджується, Франкова, що це дуже важливий момент. Не нашкодь, це принцип лікарів. Я є президентом Національного товариства з вивчення травматичного стресу. Це ще в 89-му році, мені здається, купа років тому, я розробила навчальну програму для всіх професій, спеціалістів, які стикаються з травмою. І зараз це навіть використовується як спеціальний інструмент агенціями ООН. Але одна з моїх ідей була саме про те, про що ви сказали, пані Олена, щоб не лише забезпечити репаративне правосуддя, але й підготувати таких репаративних журналістів, поліцейських, лікарів, які усвідомлюють цей аспект. Тобто всі люди тих професій, які взаємодіють з постраждалими. І Колбася, ми можемо додати і інших колег до цього переліку, скажімо, як ви описали свою ситуацію як біженця, то правоохоронці. Тож, що більше ми дізнаємося за результатами цих дискусій, тим більше ми можемо самі робити внесок. Вероніка, я бачила вашу руку. Ви хотіли щось сказати? Буквально хвилинка, хочу ще, щоб наші учасники, чудові експерти в аудиторії, мали можливість поділитися. Прошу. Хотіла сказати про наші очікування, що стосується жертв. Перепрошую, ви зник, схоже, звук після концепції, яку ви реалізуєте. Угу.
Дякую. І давайте подивимося, що ми можемо зробити у межах часу, що залишився. Спробуємо звернутися до чату, питання та відповіді і дати можливість учасникам. Тож, у нас є два анонімні питання. Перше анонімне питання – це як ті, хто турбується про постраждалих, можуть турбуватися про себе? Це, звісно, дуже важливе питання. І не знаю, чому це анонімне питання, тому що ми про це маємо голосно говорити. Ті, хто працює з постраждалими, безумовно, мають турбуватися про себе. І також необхідно забезпечити їм відповідні умови, тому що інакше вони не зможуть виконувати цю роботу. Як можна бути там об'єктивним? Ефективним, якщо ви не турбуєтесь про себе і не інтегруєте травму в своєму розумінні. Але це велика тема і окрема тема. І ви можете багато чого знайти на цю тему у нашій бібліотеці. І друге питання, як допомогти постраждалим зрозуміти, я думаю, до Олени, це питання, що вони є частиною більшого проєкту тероризму, який розроблений, щоб демотивувати, деморалізувати суспільство загалом. Ну, не лише до Олени, звісно, це також досить широке питання, але нам треба, знову ж таки, можна окремий вебінар про це організувати. І давайте спитаємо у робочій мері іще з нами. Ева, можливо, по 2 хвилинки буквально передамо слово. І Фаріда також просимо, якщо ви готові прокоментувати. І тоді я подивлюся в чаті, чи є ще питання тим часом. Ні, на жаль, вже відключилися Мері. Мері підняла дуже важливе питання. І вона перепросила, мала бігти в аеропорт, але вона сказала, наголосила на чомусь дуже важливому. І те, що є абсолютно вірно, що безкарність спостерігається в усьому світі, і коли ми говоримо про катування, про високий рівень безкарності. І це те, що само собою є проблемою для постраждалих, чи вони можуть навіть сподіватися на справедливість. І всі ці питання я вкидаю вам, ви, нашим мудрим учасникам. Якщо Мері з нами немає, то, можливо, передамо слово Еві, а потім Фаріді. Бачу Фаріде, Ева. Так, я також тут. Ева, ви теж з нами. Не робіть так зі мною, Ево. Робі, підкажіть, чи Ева доєдналася. На жаль, не бачу імена. Ева Ховманська. Ні, думаю, що вона вже відключилася. Добре, прошу, Феріде. Так, дуже дякую. Дякую, що ви створили таку важливу платформу для того, щоб поговорити, почути реальні історії, також почути професіональні виступи професійні. І у мене є декілька питань, про які я думала. Я хотіла би відреагувати на те, що Ева сказала про те, що необхідно і такий індивідуалізований підхід розробляти. Вона говорила про репарації, але мені здається, що тут
Ми говоримо про те, що постраждалі це гетерогенна група. Не можна застосовувати ті самі інтервенції, тому що потреби є різними. І також я хотіла звернутися до принципу не нашкодь проти підходу поінформованого з точки зору травми. Коли ми говоримо про репаративне правосуддя, мені здається, що важливо, щоб принцип не нашкодь, щоб він був втілений в тих організаціях, які працюють з постраждалими. Але коли ми говоримо про підхід, травмопоінформований підхід, ми маємо говоримо про те, що ми усвідомлюємо вплив травми на групи постраждалих, і це забезпечує належну чутливість і здатність дати їм достатньо простору. Тобто тут багато чого можна робити. І щодо України, я чую про багато про процеси документації. Мені здається, що документація – це те, що дуже важливо, щоб підтвердити правду, впровадити закони, репарації. Але кожного разу, коли відбувається процес документування, необхідно чітко інформувати постраждалих про цілі такого процесу документування. І ми також проводили документування у випадків сексуального насильства, і лише в декількох випадках ми могли готувати їх в цьому процесі до процесу документування, мав бути присутній психолог, вони мали бути повністю поінформовані про все те, що буде відбуватися з тими свідченнями, якими вони поділилися. І в нашому випадку ми не надавали цю інформацію державі. Ми мали отримати згоду від держави, щоб передавати це на державний рівень. І тут для цього необхідно було мати, власне, згоду постраждалих. Тож ми просували, як сказав мій друг Колбезі, ми просували цю ідею адміністративних репарацій. І в цьому форматі передбачено, що ті дані, які використовуються в цілях адміністративної репарації, що вони не можуть використовуватись в цілях кримінального правосуддя, тому що деякі постраждалі вони не хочуть цієї процедури, тому що вони і так уже перевантажені. Вони просто хочуть, щоб їх визнали статус постраждалих і отримати певну підтримку. Тобто це має бути постійний такий діалог із постраждалими для того, щоб брати до уваги, що вони хочуть увійти в той чи інший процес, чи вони хочуть просто знати, що сталося з їхніми сім'ями, чи вони хочуть отримати репарації і судового процесу, чи, можливо, просто адвокат. Тому що у нас є постраждалі, які не хочуть бути учасниками реабілітаційної програми, вони хочуть бути адвокатами, адвокувати права постраждалих. І таким чином вони дуже добре зараз позиціоновані на міжнародному рівні, і вони адвокатують потреби постраждалих. Тож я думаю, що нам треба брати до уваги усіх і всі потреби, тому що дехто може бути дуже ресурсний, і нам, безумовно, треба використовувати ці ресурси для того, щоб вони були активними. Як, скажімо, ми почули дві історії постраждалих. У нас ще є учасники. І це не останній наш вебінар. Ну, тут дуже багато питань було піднято, які нам треба досліджувати, і очікування, чиї очікування, ну, наприклад, що стосується журналістів, їхні очікування. Ну, давайте залишимо це для питання для спеціального семінару. Фаріда, дорога, будь ласка, ви одна із таких найкращих людей, яку я знаю, але тут проблема.
Тому що у вас стільки знань і стільки досвіду, що ви можете говорити по всіх питаннях. Ну, я буду в жовтні організовувати міжнародну конференцію для того, щоб ми там обговорили, що можна робити і чого не можна робити. Ми дуже часто говоримо про те, що ми робимо, які позитивні речі ми робимо, але ми забуваємо сказати про те, що є речі, які не можна робити. І нам треба вчитися на наших помилках, і не тільки вчитися на кращих практиках. Тому я хочу вас запросити в середині жовтня на такий семінар, і я збираю зараз кошти на проведення такого семінару. Ми могли би обговорити там всі ці питання. Ми тебе обожнюємо, і ми завжди так багато від тебе дізнаємося, коли ти виступаєш. І коли я думаю, кого запросити як експерта, то завжди всі рекомендують запросити тебе. І дійсно, ми дякуємо тобі за те, що ти приєдналася до нас і працюєш разом з нами. А перед тим, як ми дамо право сказати заключне слово кожному із панелістів, я хотіла би підкреслити, що питання часу і довготривалість судових процесів, і довготривалість виконання цих рішень, вони травматичні, травматизують особу самі по собі. І були декілька подій, на яких ми обговорювали це питання, і будемо продовжувати обговорювати їх. І це стосується знову-таки очікувань. От які можуть бути, так би мовити, ну, нормальні очікування, якщо би ми так могли це сформулювати. Також я хотіла би підкреслити, що коли ми говоримо про українських постраждалих чи постраждалих з інших країн, тих, хто пережив це в інших країнах, то ми хотіли би підкреслити, що це можуть бути такі, знаєте, це люди, які пов'язані з двома країнами. Скажімо, це Сирія, Франція, це Чад і Великобританія. І вони відрізняються від постраждалих тих, які залишаються в своїй власній країні. Звичайно, ми будемо про це говорити, і там є про що поговорити. Але зараз я хотіла би попросити вас казати заключні слова і дати вам свої рекомендації, поділитися своїми міркуваннями. По 2 хвилини будемо давати кожному. Ну, давайте Олені дамо слово. Будь ласка, Олена. Дякую. Тут в чаті було запитання. Людина питала, чи можу я назвати запитання, чи Яке запитання? Це було українською мовою, я не можу його прочитати. То, будь ласка, розкажіть нам про це запитання. Так. Павло питав, чи можу я назвати російські інституції, з якими можна працювати як в сфері діалогів, так і у вирішенні питань відновленого правосуддя репаративного? І я відповіла, що, на жаль, з більш ніж десятка організацій, які звертались особисто до мене або членів моєї команди, на жаль, ми не змогли побудувати професійного діалогу, бо їм дуже важко було зайняти професійну позицію. Да? В них було дуже багато енергії, вони багато що робили. Але речі, про які вони казали, що вони роблять, викликали в мене дуже багато питань. Ну, вони могли документувати в одному приміщенні злочинця і жертву. Не того злочинця, який конкретно ті жертви заподіяв шкоду, да? А взагалі, да, людей якось з різних боків, і багато різного було. Але я хочу тут сказати дуже важливо, що я вважаю, нам треба рухатись той бік, щоб використовувати всі можливі ресурси для того, щоб правосуддя було досяжним.
Я вважаю, що якщо ви побудували можливість співпраці з організацією, навіть російською, якщо з ними можна говорити і працювати, це варто робити. Єдине, чого я вважаю, не можна робити зараз, це діалоги миробудівництва, які теж були дуже розвинені в нас у 2022 році, коли закликали людей сідати в одне коло і миритися в той час, коли йдуть бойові дії. Ну, це неможливо за таких умов. Але як правозахисники, як терапевти, ми маємо докладати всіх можливих зусиль. Як доктор Даніель вже помітила, то я дуже обережно ставлюся до ресурсів, і це, мабуть, не тільки я, а ми зараз всі так робимо. Дуже цінуємо будь-які ресурси. І для того, щоб берегти себе і відновитися, ми маємо докладати зусиль, навіть якщо нам це не подобається, але й дотримуватись суворих стандартів такій співпраці, якщо йдеться саме про російські організації. Вони мають відповідати абсолютно всім нормам міжнародного права в своїй роботі і не мають порушувати жодну. Дякую. Дякую. І що би ви хотіли на завершення сказати цієї панелі? Які будуть ваші заключні слова? Я дуже ціную таку можливість, щоб ми спілкувалися, знайомилися і думали. Мене дуже надихають ваші подальші плани осмислювати, писати статті. І зі свого боку мені шкода, що ми, ну я і мої колеги безпосередньо, ми не завжди знаходимо на це час, бо ми дуже багато приділяємо уваги сервісу і послугам. І я розумію, що таким чином ми знову ж таки не піклуємося про майбутнє. І тому я дуже вдячна за сьогоднішню зустріч. І дуже рада була познайомитися з Колбасією. Я про вас багато чула. І нарешті в мене з'явилася можливість послухати вашу доповідь сьогодні. І також дуже рада пану Мазу. Дуже багато цінних було для мене думок. Дякую. Це правда, Колбасі, я зараз вам слово. Дякую. Дякую, пані Олена. Ну, я не знаю, чи де ми зустрічались, чи ні, але мені здається, ваше обличчя дуже знайомим. Дякую вам. І також хотів би подякувати за організацію цієї події і запросити людей з такими різним досвідом і такими різними експертними знаннями. І це нам допомагає працювати над цими питаннями. Нам треба визначати, що таке людина, яка пережила ці страхіття, що таке жертва, що таке постраждалий. І я, не дивлячись на те, що ми ще чітко не дуже розуміємо ці речі, але нам треба також знати, яких зацікавлених сторін ми маємо залучати до цього процесу. І тоді нам буде легше зрозуміти ті питання, які ми ставимо перед собою зараз, для того, щоб покращити нашу роботу. І ми маємо робити це безпечно, щоб постраждалі відчували себе в безпеці, щоб ми не ретравматизували їх, щоб ми не зашкодили їм. То щоб ми працювали над цими питаннями, пам'ятаючи про те, що являє собою травма. Ми маємо подумати, коли ми говоримо про правосуддя, які потреби маємо задовольнити, потреби, які мають наші постраждалі. Ну, це якраз і визначення репаративного правосуддя, будь ласка. Дякую, пані Даніеля. Ну, важко говорити після Олени і Колбасі, важко доповнити до щось до того, що вони сказали. Але постраждалі, вони є людськими істотами, вони є жертвами. І ну, коли там з ними працюють журналісти, чи правники, юристи, чи працюють в системі правосуддя, ми спробуємо, на що ми це робимо, яку мета ми переслідуємо.
Але ми це робимо для того, щоб підтримати постражданого, а не для того, щоб використати його чи її в наших власних цілях. Нам весь час треба нагадувати собі самим, на що ми проводимося цю роботу. Дякую. І вам дякую. Вероніка, ну, вам хотіли би дати слово зараз. Ласка. Дякую, Яель. Я вибачаюся, не можу включити відео, тому що у нас відключення електроенергії проходить зараз. І я дуже рада, що змогла приєднатися до цього вебінару і стати учасницею серії цих вебінарів. І всі наші зусилля в галузі підтримки постраждалих дуже важливі. І ми сподіваємося, що ми будемо працювати в цьому напрямку і надалі. І ми сподіваємося, що наш досвід буде використаний. На користь українських людей, народу і системи юстиції і кримінального правосуддя. І ми готові навіть і змінювати наші процесуальні кодекси для того, щоб бути ближче до постраждалих. І ми сподіваємося, що зможемо працювати над цими речами разом. Дякую всім. Тож я можу ще доповнити. Ми не хочемо сказати прощайте, ми хочемо сказати до наступного побачення. Ми відкрили ще одну сторінку в наших вебінарах, і нам треба буде заповнювати цю сторінку разом. Ну, то ми продовжуємо вчитися, вчитися на досвіді одного одного, і хотіли би обняти вас всіх із Нью-Йорку, із Нью-Йорку. Давайте обнімемося всі. І сподіваюся, що ми побачимося скоро і на наступних зустрічах. Дякуємо, дякуємо всім, дякуємо вам. Дякую за те, що ви так прекрасно модерували нашу подію. Дякуємо. І вам, Колбасія, дякую. Олено, дякую. І Мазен, дякую. Вероніка, дякую. І всім тим, хто з нами провів цей час.